Назва доповіді – деформація м'яких ніг під час окрилення та екстрикації у комах. Чутно мене? В роботі брали участь 7 авторів із 4 інститутів Києва та Харкова. Частина перша – окрилення бабки Кордулія Бронзова. Принаймні так її називає пані Наталя. А по-англійськи це дуже гарна назва – кошлатий смарагд. На світлині суха шкірка німфи, з якої вийшла доросла бабка. Вихід незграбних личинок на суходіл та перетворення у стрімких літунів здавна цікавили натуралістів. Особисто мене здивувало, що личинка здатна пройти по суходолу до 30 метрів повзти у пошуках опори, потім охоплює ногами якесь стебло і застигає на деякий час. З личинкової шкірки або ж з екзувію виповзає доросла бабка, притім обійми мертвих ніг не слабнуть. І бабка мусить якось витягати свої ноги крізь зігнуті екзувіальні суглоби. Вони ліньки от по руках пушці. Сухі екзувії. Рене Реомюр досліджував біологію бабок рівно 300 років тому. 17-го року вийшла його перша публікація. Його чудові малюнки та опис окрилення не поступаються сучасним. Ми бачимо, як личинка вчепилася у прибережну рослину. Голова, грудка і ноги молоденької бабки з'являються з личинкової оболонки. Потім вона звішується, наче гачок, і відпочиває. Далі вирівнюється знов, витягає черевце з екзувію, вирівнює крила і чекає, доки крила і покрови тіла зміцніють. Тут ми бачимо її близьку родичку, екзувії і відпочиваючу під час виходу вже майже дорослу бабку у позі гачком. Це епітека бімакулята. Розклад окрилення у бабок майже стандартний. У всіх видів нерівнокрилих. Від виходу на берег до виліту минає кілька годин. Поки німфа не знайде зручного місця, вона буде ходити його шукати, і програма виходу не активується. Якщо ж місце підходяче, то німфа застигає в нерухомості на 10-20 хвилин. Так от вона там застигає в нерухомості на 10-20 хвилин. Личинкова оболонка над головою і спинкою лускається. Вивільнення ніг займає не більше 2-3 хвилин червоним кольором таблиці. Саме ці 2-3 хвилини нам і цікаві. Сухі екзувії легко зібрати через тижні, навіть місяці після виходу. Постава ніг зберігається. Як правило, ноги сильно зігнуті навколо стебла. Ми вимірювали кут в суглобі стегного мілка, як це прийнято у робототехніці, не між подомерами, а у дистальному напрямку. І напрями цих векторів становлять кут вимірювання. Показано червоними стрілками. Порівнюючи суглобові кути з шаблоном, ми знаходимо, що більшість значень перевищує 90 градусів, навіть до 160. Отже, задача виходу тільки для цього суглоба вже досить неприємна. Задача – витягти імагінальну ногу з екзувійного футляру. Про це можна гадати. Але ж досі ніхто не бачив напряму, як імагінальні ноги проходять крізь екзувійні лабіринти. Жорсткий, зігнутий у ліктях і колінах екзувій нагадує лицарський панцир. Власне, саме слово екзувія латиною означає скинутий панцир. Ну, він має ще кілька інших значень, але таке є. Можна навіть в лицарів оцінити кінематичні кути.
А тепер уявіть себе у цьому панцирі. Як писав Висоцький, якщо ви в своїй квартирі, лягте на пол, 3-4, і суглоби начіпайте. І, як сказав Беня Крік, зігніть лікті і коліна судечки і вже починайте вилазити на волю. Вам дається на звільнення 2-3 хвилини. А ми маємо 2-3 хвилини, щоб цей процес зафіксувати. І це вся методика, яка показана тут на світлині. Практично більше бабок, яких ми нафіксували, ми розкладаємо за ранжиром, за ступенем виходу. Причому ми не користуємося станом ніг, а тільки іншими ознаками, щоб це було, так би мовити, об'єктивне. Згори це німфа перед виходом і першопочаткові ранги розкриття екзувію над головою і грудьми. Нижче – моменти виходу ніг, які саме нас і цікавлять. Тепер треба відчленувати імагінальні ноги всередині екзувійних ніг так, щоб не порушити їх взаємного розташування. Тут показано ноги німфи перед виходом. У кожній парі знімків згори показано праву німфальну ногу, а нижче її лівий партнер, досить симетрично розташований. В ньому ми частково розкрили імагінальну ногу всередині екзувію. Межі розчистки позначено стрілочками. Суглоби німфи та імаго пасують один до одного, ну, абсолютно. Звичайно, якщо воно там лежить. Поїхали. Тут наводимо ноги німфи з імагінальною ногою всередині на світлині Б. І під нею та ж сама імагінальна нога вилучена з екзувіальної оболонки після жорсткої фіксації. Звичайно, що це одна та ж сама нога двічі сфотографована до розчистки і після розчистки. Верхня панель – початок виходу. Назовні вийшли тільки імагінальні тазики. Стрімкі згини імагінальних гомілок відповідають німфальним суглобам стегно гомілка, а відповідні суглоби імаго вже розігнуто. Це видно на нижній панелі, пізніший ранг виходу. Тут імагінальні ноги висунуто з німфальних аж за середину стегна, а їх стрімкі згини припадають на кінцеву частину передньої та середньої гомілки і на середину задньої гомілки. У задній нозі, позначено як R3, помічаємо ще один згин, що пасує до суглобу тазик-вертлюг в екзувії. Ну, власне, на це ми і очікували, але ж це треба прямо показати. В кінцевих рангах виходу на малюнку, а в передній нозі лише лапка ще встряла в екзувії. А інші ноги вже вільні, хоч і не розпрямилися до кінця. Оце значить лапка в екзувії, а тут вихід таким чином, що середня гомілка і лапка відповідають стегну, а для задньої ноги ще не пройшла гомілка, навіть не пройшла оцей суглоб стегну гомілка. На малюнку Б в оболонці екзувію лишилася тільки частка задньої лапки, а інші ноги вже вільні, хоч до кінця і не розпрямилися. І нарешті на малюнку С ідеально прямі стегна з гомілки зрілої бабки. Підсумки. Відстань просування з екзувію назовні однакова в усіх ногах, якщо вимірювати в міліметрах. Відносне ж просування йде за чергою передня, середня, задня нога. Крутий згін гомілки відповідає проходженню крізь екзувіальний суглоб стегно гомілки. Вигін стегна відповідає екзувіальному суглобу тазик-вертлюг. У процесі виходу місце згину просувається дистально, попереднє місце згину вирівнюється, і усі імагінальні ноги у процесі виходу вирівнюються. Я мушу зауважити, що самі ноги при цьому
активно не працюють. Бабка виходить за рахунок гідравлічно-пневматичної роботи грудки і черевця. Таким чином вихідні абсолютно пасивний. Отже, і маргінальна нога має бути м'якою під час екдизису або жлинки. Ноги витягаються і вирівнюються пасивно силою пневматичного витягання тулуба. За чверть години до цього німфальні ноги з маргінальними ногами усередині були досить жорсткі, аби ходити і чіплятися. Вивільнені і маргінальні ноги одразу ж теж здатні самостійно рухатися. Проте їх покриви твердіють остаточно за 1-2 години. Але на цьому жахи ліньки не закінчуються. Екзові – це скинутий кутикулярний шар гіподерми. Гіподерму утворює також всі увігнуті внутрішні структури – апофізи, частини кишківника, трахеї і аподеми. Личинкові трахеї під час ліньки витягаються назовні. На малюнку А червоними стрілочками, дуже дрібненькими, от звідти до цього місця, і звідти до цього місця показано два тонких і довгих трахейні стовбури, котрі з'єднують імагінальні личинкові продихи. Це личинкові трахеї, які витягаються з імаго. Уявіть собі себе на цьому місці. Біле лахміття всередині екзувів на малюнку Б – це сухі трахейні стовбури. Реомюр ці стовбури бачив. Багато дуже чого бачив. І пояснив так. Бабка скидає зайві трахеї, вони їй вже не потрібні, бо на свіжому повітрі їй дихати легше, ніж під водою. Інша система – аподеми. Це аналоги наших сухожилків. Це вп'ячування суглобової гіподерми з жорсткою кутикулярною серцевиною всередині. Кутикула всередині п'ячування. Вони ростуть назустріч м'язовим волокнам. Аподеми теж скидають під час линьки. Але ж як? На верхньому малюнку показано гомілку, розчищене стегно і всередині того минулого стегна дві такі нитки – це аподеми флексора і екстензора гомілки. Вони йдуть майже до основи стегна. Ну, тут дві світлини. Одна в світлому полі, а друга в темному полі, де краще видно ці майже непідфарбовані аподеми. Світлини знизу – це вже розчистка гомілки, до якої причленована лапка, то лапка ціла. А відходить від цього рівня дві аподеми всередину гомілки аж до її початку. Це депресор лапки, який причленовується до основи лапки, і дуже довгий ретрактор кіхтика, який доходить майже до основи кіхтика, точніше до склероту унгвітрактор. Ну, тут на двох побільшеннях показано. На проміжному ранзі виходу ми бачимо гомілку, яка лише частково вийшла із екзувію. І при побільшенні видно, як аподеми екзувійні, німфальні, відходять від основи гомілки і заходять у коліно імаго. І звідти їх, воно висмикує. Коли комаха скидає екзувій і витягає свої ноги крізь екзувіальні суглоби, то в той же час
мертвий екзує, тягне свої трахеї та жили з живого тіла та суглобів імаго. З чим вас і поздоровляю. Перейдемо до другої частини комах і взагалі у членистоногих. Питання, чи існують серед комах такі ж умови леньки, як у бабки? Тобто жорстокі екзуви нерухомі, ноги зігнуті, і магінальні ноги витягаються з них назовні і за припущенням мають бути м'якими. Ми продивилися фахову літературу і виставлені в інтернеті аматорські світлини чи відео на цю тему. Отже, бабки, з якими ми познайомилися, і разом з одноденками вони репрезентують давнокрилих. Пози леньків, одноденок і бабок подібні. Одноденкам пощастило, бо для них встановлено, що вміст кисню в їхньому тілі під час леньки зменшується. Отже, Реомюр розв'язав задачу навпаки. Коли бабка тягне старі трахеї назовні, вона дихати не може. І тому зависає на 20 хвилин гачком, щоб віддихатись. Так само зігнуті нерухомо екзоїдні ноги у цвіркуна. Комахи новокрилі вже, ряд прямокрилих. Пару років тому вийшла робота Бароуза по Сарані, і там була фотографія задньої ноги, всередині якої ми бачимо такі ж самі екзовійні аподеми відкриті, як були в бабки. Поруч цикади, котрі маються з них оботок, такий самий, як у попелищі клопів. Це усе представники головних рядів комах з неповним перетворенням. Ну так ми роздивилися велику групу комах. Найближчими до комах вважаються зараз ракоподібні. Пози екзувії у них іще більш жорсткі. Карапакс раків чи крабів відчиняється ззаду, на межі з черевцем, а у комах на отут, в районі шиї. Через цю щілину у ракоподібних тварина рухається назад під час линьки. Спостережень на багатоніжках дуже мало, і одному аматору пощастило зняти линьку у мухоловки. Тут з самого початку він не застав, а може побачив і побіг за камерою і засняв кінець. Але ми бачимо, що ноги екзовійні зігнуті у суглобах, і мухоловка теж мала витягати з них свої довгі ножки. Мені не вдалося знайти ілюстрації про справжніх павуків, але про скорпіонів і мечохвостів є по скорпіонах і мечохвостах є досить багато праць і фотографій. В них розкривається щілина між карапаксом і нижньою частиною тіла. Спереду вони виходять вперед головою. Як не дивно, але відбитки раку скорпіонів не є в палеонтології рідкістю. Знахідки відбитків масові. Вважаю, що це стародавні мілини, на які виходили для линьки, а потім для, може бути, парування, ну, передостаннього або попереднього віку личинки. Ці тварини сягали зросту на півтори людини. І було це 450 мільйонів років тому. Однак повернемося до комах. Мабуть, ми бачимо, що у всіх артропод однакові, майже у всіх артропод, однакові умови линьки. Тягти м'які ноги із, мовити, заморожених суглобів попереднього віку. Ми не розглянули ще комах з повним перетворенням. Що ж відбувається у них? Отже, перейшли до комах з повним перетворенням. Ну, тут професіонали сидять, і мені повторювати детально, які в них характеристики, не варто.
Личинка безкрила, часто схожа на черв'яка і не має навіть ніг. Метаморфоз відбувається у спеціальній лялечці, така стадія розвитку, яка майже не рухається, і в ній всередині лялечки утворюється доросла комаха. Більше того, лялечка дуже часто захована у захисну споруду, яку будує або личинка перед залялькуванням, або готують батьки в широкому сенсі слова. Це може бути навіть самець, чи це можуть бути робочі бджоли і таке інше. Може бути шовковий кокон, який личинка плете перед залялькуванням. Щоб не було так сумно, подивіться. Це Тетяна Маркіна збирала. Це те, що робилося колись піонерські галстуки. В мух, вищих мух, лялечка ховається у затверділий покрив личинки останнього віку, пупарії. Доросла комаха має подолати оболонку лялечки, або ж екзувії для неї, а також тісні захисні споруди, якщо такі є. Як працюють ноги у цій ситуації? Тут я показую метаморфоз у синьої м'ясної мухи каліфори. Верхня половина світлини, зліва направо – це личинка червеподібна, потім пупарій, суха шкірка цієї ж личинки, але зміненої форми, наче бочечка. Всередині можна вилучити пупарію лялечку, в якій намічено вже голову, ми бачимо очі, ніжки. І всередині лялечки на протязі 10 днів приблизно утворюється доросла комаха, яку ми бачимо справа, але вона ще сидить в лялечці і щільно в неї впаковано. А нижче показано кроки окрилення. Коли настає час, це, звичайно, буває на світанку, серед лоба у дорослої комахи, що схована всередині лялечки і зветься то фаратна, скрита, посеред лоба відчиняється щілина, через яку вип'ячується назовні міхур, який зветься птілініум. Він зриває передні сегменти пупарію, які, от показано тут ковпачок, частина якого скинута, а частина ще висить на пупарії. Скидають цей ковпачок і далі, працюючи, нагнітаючи гемолімфу і повітря то в череці, то в птілініум, муха просувається вперед, поки не вийде назовні із пупарію. Якщо вона виходить у вільний простір, то одразу починає бігати, хоч деякі частини ніг ще деформовані. Ну і тільки після цієї біганини і майже півторигодинної підготовки, щоб роздути тіло, щоб розправити крила, щоб ці крила затверділи, стали здатні до польоту, то проходить десь півтори години. І після цього вона влітає. Так от, вихід з пупарію у вільному просторі займає від 1 до 3 хвилин, всього лише. Ноги мухи під час виходу сховано всередині пупарію, і ніхто не бачив, що саме з ними відбувається. Щоб зафіксувати послідовні ранги екстрикації, треба працювати, звичайно, тільки з масовим матеріалом. Це або лабораторна культура, або польові збори з добре синхронізованим виходом. Тобто на одиничних комахах простежити цей процес неможливо.
Ми застосовуємо до них той же прийом, який я показував на бабках. Вихід на окремих різних фазах виходу зупиняли або ін'єкцією спирту шприцом, або зануренням у спирт чи гарячу воду, а конфігурацію ніг жорстко фіксували буеном, ну, на протязі 3-7 днів це досить. Нам вдалося працювати з такими тваринами. Це лялечка комара Aedes cantans. Придатки голови і грудки надійно притиснуто до корпусу, а черев це вільне і закінчується плавцем, бо лялечка добре плаває і обов'язково має плавати, щоб підійматися до поверхні і дихати. Далі показано лялечок з вільними, але нерухомими ногами. Згори кімнатна муха, яку витягли з пупарію. Ну там 100-річний малюнок і більш-менш свіжа скановська фотографія. На світлині це дрозофіла у прозорому пупарі, який приклеєно до субстрату. Ну, от генетики їх розводять, ставлять або картон, або ми ставили для зручності спостережень целофан твердий, плівку. Ну, тут ноги знизу, і ми їх тут не бачимо. На світлині, де лялечко рудої мурашки всередині шовкового кокону. На світлині є комірка медоносної бджоли. Частина воскової стінки знята, але сама лялечка прикрита шовковим коконом, який личинка оплітає перед лялькуванням по стінках комірки. А знизу показано вже і кокон знято, і ми бачимо там лялечку з вільними, але ж нерухомими ногами. І в ній розвивається доросла бджола. На світлині Г – кокон шовковичного шовкопряда, а під ним портрет лялечки, яку з цього кокону вирізано. Усіх наших об'єктів та, мабуть, майже усіх голометаболя ноги щільно упаковані. Вони складені зигзагом, як у наведених тут мух. І якщо дивитися уважно і розрізняти тазик, то видно, що тазик орієнтований донизу і назад, якщо йти від проксимальної частини до дистальної. Стегно уперед і вгору, а гомілка і лапка знов назад і донизу. Іноді ще додаються вигини довгих сегментів ніг, особливо у задній гомілці. Якщо подивитися на велике побільшення, то можна побачити, там звисає панчішка лялечкової оболонки. Тобто до виходу на волю ноги сидять у лялечкових панчішках, так би мовити. У лялечки комара на світлині це ноги укладено у подвійні і потрійні навіть зигзаги або петлі, тому що черевце має бути вільним для плавби. Отже, ноги треба пакувати лише під грудкою. Зліва бачимо препарат лялечки, де видалено голову, антени і зачатки крил. Сховані під ними лялечкові покривені, не задублені, білі. І, скоріш за все, м'які, що може бути для нас дуже важливим. Адже кожна імагінальна нога сидить у панчосі. І там, де панчоха м'яка, то крізь неї можна, мабуть, прорватися на волю. На світлині, де бачимо виняту з кокона та лялечку фаратну, тобто скриту особину шовкопряда. Ніжки в неї укладено простим і зрозумілим зигзагом, а жовтий колір на крупних планах – це результат фіксації буену. Такі ж зигзаги ми бачимо у лялечок і фаратних дорослих, у бджоли і мурашок. Так от, у деяких з цих пацієнтів
наших або зигзаг, або ми його називаємо Z-конфігурація ніг, зберігається незмінною під час окрилення і екстрикації з кокона. Це показано шовкопряди. Жодних деформацій. У верхньому ряду послідовні ранги виходу метелика шовкопряди з лялечку, яку до того вийняли з кокона, а фотографії ніг відповідають цим рангам. Отже, ми ранжуємо наш матеріал не за формою ніг, а за станом виходу. Те ж саме спостерігається у бджоли, яку вирізали з нерозпечатаної комірки. Тут ми можемо оцінювати ранг виходу чи подорослення за потемнінням кутикули і за розгортанням крил. Щоб там не було, але ноги отак от як складені були, так і лишаються. Те ж саме в мурашок. Що відбувається всередині захисних утворів, можна дізнатися, фіксуючи етапи екстрикації шовкопряда. Кокон дуже міцний, можна і помацати їх навіть. Але він не суцільний, бо треба дихати. Якщо не прогавити момент, спостерігаючи за коконами, які майже готові до виходу, то можна помітити на одному з полюсів прозору крапку. Ця краплина виділяється з лабіальних залоз, і вона розчиняє один з двох білків, які утворюють шовк. Тоді нитки фіброїну розділюються, і метелик може розгрести їх ногами, він їх не перегризає. У різні моменти такого виходу треба через кокон шприцом, спиртом зупинити вихід. І коли я порізав кокони ці, то на мій подив виявилося, що вже на самих перших рангах виходу з кокону метелик вільний, а екзувій лялечковий скинуто у задню частину кокона. Тобто метелик окрилюється всередині кокона повністю, а потім долає кокон. Цей вихід з кокону вже буде називатися подолання зовнішніх перешкод або екстрикація. Особливо повчальні ці явища в мурашок. Фаратна особина у коконі хоч і здається самостійною на світлині, а проте видно, як тонка лялечкова оболонка облягає тіло, і вусики, і ніжки. І я підозрюю, що цю оболонку скидають ще до вивільнення з кокону. На світлині Б бачимо мурашку вирізану з кокона на половині виходу. І видно, що передня частина тіла вже вільна, а на задню накручено залишки м'якої лялечкової оболонки. Проте з кокона молода мурашка сама вийти не може. І кокон розгризають робочі мурашки. Якщо цього не зробити, то там молода мурашка і помре. І тільки в найбільш просунутих нема цієї звички. Тобто не плетуть вони кокона. А первинний стан – це сплести кокон, а потім сама вийти не може. Ну, я чув тут на доповідях, що інші перетинчастокрилі можуть прогризати собі дорогу назовні. У медоносних бджіл стільники будують робочі бджоли, вони ж лічинку годують, а потім запечатують комірку кришечкою восковою. Кокон лічинка плете сама і виходить з лялечки у середині комірки. Це ми можемо бачити за станом крил у бджіл, яких вирізано з комірок. Молода бджола сама прогризає кришечку, про що в інтернеті є чудовий фільм, який можна знайти за його назвою. Отже, у представників двох рядів ноги під час окрилення аж ніяк не деформуються, не витягаються крізь зігнуті лялечкові суглоби, а скоріш за все просто рвуть м'яку лялечкову оболонку. Але методи, які застосовують двокрилі, зовсім не схожі на попередні історії.
Ми бачили, якими зигзагами укладено ноги в лялечки комара. Але дорослий комар з'являється на Божий світ зигзувів, що плаває при поверхні води, з ідеально рівними ногами. Справа – це сцена з фільму «Мікрокосмос», який, я сподіваюся, всі бачили. І ця сцена, власне, і надихала наш проєкт. Бо я знаю, що у лялечки ноги отак запаковані, а як же вона виходить з прямими ногами. І з дозволу Клода Нуріцини, режисера фільму, я зробив колаж із кадрів цього процесу. У нас нафіксовано дуже багато комарів однієї культури. Ну, не культури, а однієї колюші. Тому їх вдалося розділити на багато рангів за ознакою вивільнення тулуба із черевця. Я тут показую тільки пару рангів. Вихід відбувається за рахунок роздування тіла, і ноги, як у всіх, рухаються пасивно. Вихід продовжується в них 10 хвилин, трохи довше, ніж у мух або в бабки. Я знов демонструю ранжовану серію ніг. Стегно одразу згинається посередині, пізніше згин переміщується дистально до коліна. Мігруючий згин схожий на явище пілінга. Це англійський термін, ось що це таке. Це не скотч, це ізолента. Ви можете зробити це, якщо придбаєте апельсин і будете знімати з нього скорінку. Різких вигинів, наче у бабок, у комарів не буває. Звичайно, імагінальна нога при цьому має бути м'якою, щоб такі деформації переживати. Гомілка і лапка протискаються з біжучою деформацією крізь заокруглені петлі екзувіальних ніг. Початковий вигин стегна і наступне його розпрямлення, дистальна міграція місця вигину підтверджується вимірами десятки фотографій. Дозвольте мені на цьому не зупинятися. Примітні явища відбуваються в мух. Ми вже показували стадії метаморфозу синьої м'ясної мухи і появу птилініуму. Тут ми виклали мух по рангах виходу з пупарів. В них є виразні морфологічні маркери. Якщо якась там поперечна щілина чи шов з'явився, то це вже буде добра ознака для об'єктивної оцінки стану виходу. Серія зібрана за 1-3 хвилини виходу. Тобто продовжується цей збір днями, але час, на якому їх відбирали, це дуже короткий. Подібно до комара, муха виходить назовні з прямими ногами, випростованими назад. Ноги у лялечки укладено зигзагом, до того ж задня гомілка і стегно зігнуті для щільнішої упаковки. На нижній світлині пупарі і нога дорослої мухи, що вийшла саме з цього пупарію. Ясно, що в пупарі нема абсолютно вільного місця, аби розгорнути стегно згори донизу і назад. І муха вибрала собі жорстокий спосіб повороту стегна. У цьому добре ранжованому ряді показано зміни конфігурації ніг у процесі виходу. Це наша кінограма, але все з різних особин. Виявляється, що переднє стегно одразу ламається посередині, а середнє і заднє стегна навіть у двох місцях. Ці злами розправлюються в процесі виходу. Ось тут злами стегна показано широким планом. Зліва на початку виходу і справа наприкінці виходу. Замість повертати довге стегно, муха
ламає його на 2-3 частини і витягає ланцюжок коротких субподомерів крізь затисну порожнинку під стінкою пупарію. Деформації стегна чи злами або вигини. Злам легко змоделювати на пластмасових трубках. Це дуга, і раптом вона ламається і утворюється злам. Ну, ще спробую пожертвувати нетронуту, більш міцну трубку. Ще дуга, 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 дуга. Ні. Її пружності. О! Це моментальний процес, катастрофічний. Математика його надзвичайно складна. Там рівняння може 5-го або 7-го ступеня. Злам виникає у передній і середній нозі на перших рангах виходу. Я так підозрюю, що з найпершим ривком з пупарію на волю. А у задній нозі злам затримується на пару рангів. Вирівняння стегна триває 1-3 хвилини. Такі ж саме тимчасові злами або вигини стегна гомілка спостерігаємо в дрозофілі. Метаморфозу дрозофіли займає 4 дні і простежений генетиками майже щохвилинно. Розвиток ніг знаходиться під контролем вже відомих 120 генів. Ну, але ж 3 хвилини виходу ніхто не простежував. Відлов мушок у момент виходу коштував великих жертв для Ірини Анатоліївни Козарецької. Мушки в лабораторній культурі масово вилазять на якийсь субстрат для залінькування і приклеюють пупарії до субстрату. На отакій платівці їх може бути 20 чи 30. Помітивши вихід під бінокуляром в однієї мушки, треба одразу подіяти гарячою водою, і всі інші гинуть. На нижніх світлинах червоними стрілками показано злами стегна у мух, яких намагалися зупинити не гарячою водою, а спиртом. Там щось відбувається таке, що муха вистрілюється із пупарі. Ну і плаває в такому от проміжному стані. У мікроскопі ми бачимо у дрозофіли такі ж злами стегна, як у коліфори, з тією різницею, що у дрозофіли в задніх і середніх стегнах спостерігаємо не один злам, а два. Через те, що кришечка пупарію відкривається не спереду у дрозофіли, як у м'ясної мухи, а згори, то дуже часто мушки лізуть на бік, і тому ранжувати їх важко чисто. Ми можемо викласти дуже гарний ряд розпрямлення ноги, але кореляція не така вже добра, як в попередніх об'єктів. Але що в дрозофілі відбувається той же самий процес зламу, тут ми бачимо. Ну, коли вже дрозофіла вийшла на волю, то в неї відбувається поступове вирівнювання ноги під час дозрівання, механізм якого мені значно менш зрозумілий, ніж деформація ніг під час виходу. Ну, але ж доросла мушка, також як і синя м'ясна муха, коли вже може літати, то в неї абсолютно прямі подомери довгі. Так от, серед величезного океану дрозофілійської літератури ви можете уявити, яка кількість людей працювала з цим об'єктом, щоб створити сучасну генетику. То зрідка можна знайти фотографії ніг з викривленим стегном, з викривленою гомілкою, такі, як ми бачили на попередніх зйомках мух. Вони не вважалися мутаціями.
Але їх звали abnormal или malformed. Але ми знаємо, що це не аномалії, це норма. Ну і висновки. Ноги у двокрилих м'які під час виходу, як у інших артроподів. Випрямлення ніг під час виходу пасивне, як в інших артроподів. Але деформації, згин, злам, оце його. Пілінг всередині лялечки відрізняється від витягання, або англійською мовою звуть сквізинг, вичавлювання. Це ж іде, проте цей пасивний процес йде в іншому напрямку. Але воно радикально відрізняється від того, що відбувається у комах з неповним перетворенням, включаючи і давньокрилих. І відрізняється від того, що відбувається у всіх інших, мабуть, артроподів. А при окриленні перетинчастокрилих і лускокрилих ноги тверді і не змінюють конфігурації. Ясно, що ці сім видів, які ми продивилися, не можуть репрезентувати майже півмільйона видів трьох рядів, які ми розглядали, і ще більше, мабуть, до мільйона у всіх голометаболі. Але інших даних на сьогодні не існує. Отже, переходимо до головних висновків. Для всіх або майже всіх голометаболі нема субстрату для фіксації ніг лялечки. І нема за що хапатися. Що роблять усі інші артроподи. Ну і тому лялечкова оболонка у комах з повним перетворенням або повністю м'яка, або м'яка принаймні з медіального боку ноги. Ну і ми знаємо, що лялечкова оболонка в них, я не показую цих даних, в якихось місцях прикріплена до екзувію. І під час пасивного виходу тіла комахи вона залишається при екзувії. Ну, щодо обсягу вивченого матеріалу, то у нас виведено або зібрано у напівприродних умовах майже 2,5 тисячі особин. Розкладено по рангах і зафіксовано майже 300 особин. З них зроблено більше тисячі добре компільованих фотографій, яких різкість непогана. Ну, звичайно, що первинних, мабуть, в 3-5 разів ще більше. Число авторів відповідає числу видів. Кожен з авторів спеціалізувався на зборах одного виду. Ну, а анатомію це вже я робив. Тут треба поставити крапку. Фундамент пункту. Бабель. Дякую за увагу від імені всіх авторів.